Сьогодні в Україні діє старий закон, написаний Януковичем, Лукашем і Портновим. Завдання старого закону – це забезпечити схеми фальсифікацій, махінацій, адміністративного ресурсу. Суспільство, розуміючи всі ці проблеми, відчувши їх на своєму житті, на якості депутатів, обраних до місцевих рад, поставило перед парламентом чітке завдання – змінити цю ганебну систему. Це завдання було прописано в коаліційній угоді, де є дві дуже чітких позиції. Вибори до місцевих рад мають відбутися за відкритими виборчими списками, а вибори міських голів мають відбуватися у два тури. Це запобігне фальсифікаціям, махінаціям, адмінвпливу. Саме на виконання цих завдань парламент учора прийняв закон про місцеві вибори, у якому є відкриті виборчі списки і у якому є два тури обрання міських голів. Це надзвичайний крок вперед в системі забезпечення демократії представницьких органах влади на місцях. Закон ми зараз прийняли за основу, визначили, що він буде розглянутий за скороченою процедурою, тобто протягом наступного тижня він буде пропрацьований в комітеті і вже наступного пленарного тижня ми його маємо прийняти в цілому. Також хотів би зазначити, ширяться чутки про те, що можливо, є якісь домовленості окремих груп в парламенті, за якими буде скасована вимога щодо двох турів виборів і буде залишено систему, де мери будуть обиратись в один тур. Наша позиція тут дуже чітка і проста. Той депутат, який внесе таку поправку, той депутат, який буде голосувати за підтримку цієї поправки, якщо він є членом коаліції, значить він зрадник, значить він зрадив коаліційну угоду, значить він зрадив обіцянки, які давав він особисто народу України про те, що коаліційну угоду буде дотримано. Значить цей депутат має скласти мандат і в випадку, якщо таке питання буде намагатись бути проштовхнутим через Верховну Раду, я та колеги будемо вживати усіх методів для того, щоб запобігти цьому порушенню коаліційної угоди. Починаючи від блокування трибуни, закінчуючи іншими, в тому числі непарламентськими методами. Обіцянки, дані українському народу, мають бути виконані. На те вони обіцянки. Тому два тури виборів буде, відкриті виборчі списки теж будуть.